Ну і тим часом, друзі, в Україні презентували документальне кіно про роботу військової розвідки. Це трилогія, в якій можна побачити, як саме звільняли острів Зміїний, підтримували зв'язок з нашими бійцями на Азовсталі та проводили контрнаступ на Харківщині. Кожна серія триває по 45 хвилин і зовсім скоро їх можна буде побачити на YouTube-каналі військової розвідки. А поки що маємо можливість переглянути найяскравіші моменти кіно, яке не просто за основане на реальних подіях, воно фактично зняте під час запеклих боїв. Як спецпризначенці воєнної розвідки висаджувалися і штурмували Зміїний. Унікальне відео героїчного бою 8 травня. Вона розвідка приймала в цьому участь, багато зробила для того, щоб повернути цей острів і врешті-решт повернула його. 7 бойових вильотів з 16 вертольотами армійської авіації крізь щільну протиповітряну оборону ворога. Всі розуміли, що задача, мабуть, в один кінець. Найуспішніший український контрнаступ всієї війни. А так буде з ними, блін! Харків – це дійсно українське місто. Понад 8,5 тисяч квадратних кілометрів відвойовано. Ну, планували трохи менше. Кілометрів на 2 тисячі менше. Ну і ми маємо нагоду, друзі, поговорити більше і про сам цей фільм, і загалом про наших оборонців, особливо тих, які беруть участь у підрозділі «Кракен». Артем Шевченко, журналіст, військовослужбовець ЗСУ, добровільний загін «Кракен», він так само в ньому є учасником. Доброго вечора, пане Артем. Я не є учасником, але я знімав про них в тому числі. Ну, це ж уже майже побратим. Пане Артеме, кіно документальне зняте, я так розумію, ну, з нагрудних камер, мабуть, так? От, в тому числі. В тому числі. І три буде серії. Да, це трилогія документальних фільмів про війну і про конкретні операції, які або повністю, або частково були сплановані та реалізовані воєнною розвідкою, головним управлінням розвідки Міністерства оборони. В 2022 році ми говоримо про бойові операції у трьох природних стихіях. Така ідея мені прийшла в голову під кінець моєї ротації служби безпосередньо у зоні бойових дій в кінці літа. Це було на початку вересня, якраз тоді розвивався цей активний наступ на Харківщині. Мені прийшла в голову така ідея, чому б не створити таку трилогію, як воєнна розвідка воювала в трьох природних стихіях – на морі, у небі і на землі. Якраз тоді було оголошено Міністерством культури та інформполітики такий творчий конкурс на створення такого продукту. Ми подалися, я прописав концепцію, звернулися до Головного управління розвідки з цією ідеєю. Вони підтримали, Мінкульт також підтримав, виграли поміж інших переможців конкурс і почали роботу. За 3 місяці до Нового року, от зараз останні такі Штрихи закінчуємо. Ми створили трилогію, я її назвав «Воєнна розвідка України у морі, на морі, у небі і на землі». В морі це операція по оволодінню островом Зміїний. У небі це польоти на Азовсталь, доволі такі зухвалі, ризиковані, але ефективні. І земля це оця успішна, більш ніж успішна контрнаступальна операція на суходолі на Харківщині, коли вдалося майже всю територію Харківської області звільнити, але бої ще тривають на межі Харківської, Луганської областей. На деяких ділянках ворог намагається контратакувати. Показали все це через інтерв'ю, через відео з самими безпосередніми учасниками операцій, а також із керівництвом відомства, зокрема з генерал-майором Кирилом Будановим, а також іншими керівниками, які були причетні до операції. Безумовно, в серії «Морі» згадує про це командувач ВМС Олексій Нейшпапа. В серії «Земля» розповідає про контрнаступ той, хто й планував його. Це командувач сухопутних військ Збройних сил України, генерал-полковник Олександр Сирський, також інші офіцери і солдати, які досягали успіху в цих унікальних, героїчних, можна сказати, бойових операціях. Я неодноразово дивився інтерв'ю різних експертів, і все одно ці три операції, вони входили в топ-5 таких найважливіших за війну, ну, майже для кожного. Це справді унікальні речі. Але, пане Артем, хотів вас уточнити, це все ж таки більше про «Кракен» чи і про інших оборонців? Ні, «Кракен» у нас на матеріалі «Кракена», і «Кракен» у нас присутній в серії «Земля».
оскільки це такий загін головного управління розвитку, який діє на суходолі і переважно на Харківщині, не тільки на Харківщині, зараз і на Донеччині, і на межі з Луганщиною. Але якщо ми говоримо про загін Кракен, як про унікальний такий добровольчий, новий, великий, потужний загін, який згуртувало саме головне управління розвідки Міноборони на Харківщині, то бойові дії і результативні бойові дії, штурмові, коли вони брали міста, ну, невеликі, але такі, як Балаклія, такі, як половина Куп'янська, це все буде в серії «Земля», харківський контрнаступ. Там є що подивитися, у них дуже багато цікавого відео, яке вони розміщують на своїх ресурсах, але я вважаю, що воно абсолютно достойне і великого великого телевізійного ефіру. Почнемо з цього, ведемо зараз перемовини з різними мовниками. Щоб показати вже на широкий загал, не тільки в Ютубі, да, от як обмежена кількість, щоб подивилася вся держава. Безумовно, ми хочемо, ведемо переговори і думаємо, що нам вдасться домовитися з єдиним марафоном «Єдині новини UA разом», але також з іншими мовниками. Ми зацікавлені в якнайширшій дистриб'юції цієї документальної трилогії. Там є що подивитися, там цікаво. Я впевнений просто, і от ці характеристики, яких ви назвали про Краків, вони ще найтаємничіші, мабуть, мені здається. Ну такі це загін. Про них більше, мабуть, ходить легенд і знають конкретну правду. Тим не менш, можливо, і ми до цього долучимося, не знаю. Пане Артеме, хочеться почути і, зрештою, ви хочете і перекласти його на англійську мову, наскільки я знаю. Ну, принаймні, на презентації декілька іноземних журналістів висловили таке зацікавлення, що аудиторія англомовна наших західних країн-союзників також дуже зацікавлена в тому, щоб цей продукт побачити. Я думаю, що ми зробимо англійську версію. Давайте поговоримо. Але згодом, це певний час, все ресурси. Спочатку наша держава, да, потім всі решта. Пане Артеме, стосовно тих унікальних операцій, тих унікальних особливостей подій, які відбувалися, загалом, які вам з трьох цих фільмів найбільше подобається, ну, ваше особисте? Ну, і що ми унікального знаємо? Бо у нас же ж, як у суспільства, немає цих всіх відомостей. Деякі відривки доносяться. Ні, є відомості. Не можу сказати, що взагалі суспільство не знає ні про операцію на Азовсталі, повітряну. Цей повітряний авіаміст, ми назвали її авіапрорив на Азовсталь, була вже інформація, багато писали про це, але ми вирішили створити про це документальний фільм в такому класичному жанрі військової хроніки, але авторської хроніки. Ми поспілкувалися з декількома пілотами армійської авіації, це героїчні люди, які літали туди, зі спецпризначенцями, які супроводжували ці рейси, в тому числі з пораненими, зокрема з азовцями, яких евакуйовували звідти і склали повну картину. Доволі справді рідкісне явище, коли так глибоко, понад 100 кілометрів глибину бойових порядків противника, таким в хорошому сенсі цього слова, з такою наглістю залітають наші гелікоптери. Я не повірив, коли я почув про це. Долають доволі багатоешелоновану протиповітряну оборону противника і здійснюють щонайменше до тих пір, поки вони, на жаль, понесли втрати, 5 авіарейсів. Тобто перший рейс був 21 березня, 2 гелікоптери прилетіли, ворог їх майже не помітив, улетіли і так, аж до на початку квітня. В 5-му авіарейсі були вже, на жаль, втрати, один вертоліт був збитий. Загалом ми втратили 3, але унікальна історія, також ми показуємо цього пілота, він, між іншим, отримав найвищу нагороду Героя України. В його вертоліт влучає ракета, але, на щастя, не вибухає, і він з пошкодженим двигуном, з пробитим, по суті, дотягує до бази, рятує і азовців евакуйованих, і екіпаж, і супровід. Тобто є такі унікальні історії, якщо ми говоримо про Азовсталь. Вони щось привозили забирали поранених, правильно? Вони загалом привезли там понад 30 тонн вантажів, зброї, боєприпасів, протитанкові, протизенітно-ракетні, зв'язок, медикаменти, адже оточений гарнізон Азовсталі, фактично вони продовжили на місяць завдяки цьому повітряному мосту, який спланувала, придумала і реалізувала головне управління розвідки Міністерства оборони разом з іншими також складовими сил оборони і безпеки, вдалося на понад місяць продовжити захист міста і захист гарнізону Азовсталі. Вдалося відволікти, скувати цим боєм в місті велике угрупування
противника і зробити завдяки міжнародному резонансу ну таки потужну міжнародну підтримку, яка між іншим забезпечила цей вихід з 17 по 20 травня і через 4 місяці початок повернення з цього полону наших героїчних захисників. Все це стало можливим тому, що вдалося до них прориватися, вести їм все необхідне для цього. Це якщо ми говоримо про Азовсталь. Але є також унікальні речі в інших серіях. Зокрема, земля – це на даний час це харківський контрнаступ залишається найпотужнішим з точки зору результатів. Коли ворог просто посипався, його бойові порядки були просто зім'яті. І цей прорив, нам Сирський про це чітко говорить, ми навіть не розраховували на те, що ми звільнимо стільки нашої землі, але вдалося досягти навіть більше, ніж було заплановано за рахунок чіткого отримання якісної розвідувальної інформації передусім, а потім потужних, класних, добре підготовлених штурмових дій. От, зокрема, в них брав участь загін «Кракен» як великий потужний штурмовий підрозділ. Це щодо землі. А в серії «Небо», в серії «Море» ми показуємо таку виснажливу, довготривалу битву за зміни. У нас там є ексклюзивна історія. Ми показуємо такий, про нього справді мало що відомо. Ми так привідкриваємо, коли 8 травня було таке десантування на острів і такий епічний, можна сказати, бій на самому острові наших спецпризначенців Головного управління розвідки СБУ з противником. Це були також доволі підготовлені, ну, скоріш за все, чи морські піхотинці, чи якісь морські спецназівці. Просто генерал Залужний сказав, була Богдана, воювала, молодець. Була. Не тільки була. Була і Богдана, і Байрактари, і Цезарі. Було все, що могло наносити ураження острову на великій відстані, але була і вся авіація, яка тільки можна, яка могла після того, як частково подавлене було протиповітряна оборона на острові, потім активно працювала авіація по острову. Але це була довга, довга битва. І всередині цієї битви була оця от висадка 8 травня. На жаль, не обійшлося без втрат серед наших, серед сил оборони і безпеки різних, з різних відомств. Да. Але ворог також поніс дуже відчутні втрати. Ми тоді застали заскочили їх зненацька. Ця висадка, цей бій достойний такого доволі детального вивчення і увіковічнення в документальному кіно щонайменше, а можливо і художньому. Це однозначно, але, пане Артеме, будемо закінчувати, але наостанок. Ми що побачимо? В Ютубі воно все-таки з'явиться, коли очікується, власне, сама презентація, ну, от ці дати, терміни, бо все як тільки ми домовимося щодо великого телевізійного ефіру, ми повідомимо про це, але, безумовно, буде і вільний доступ на Ютуб-каналі Головного управління розвідки Мін оборони, а також ми б хотіли якомога ширший телевізійний ефір з різних ракурсів, з різних телекомпаній, телеканалів. Також ми відкриті до цих переговорів. Хотілося б, щоб якомога більше людей побачили ці героїчні і унікальні речі. Пане Артеме, дуже вам вдячні за цю історію, за це кіно, зрештою, яке ми скоро побачимо. Ну, а, звичайно, нашим оборонцям, друзі, велика пошана за те, що вони брали участь, планували ці операції, зрештою, перемагали в них ворога. Артем Шевченко, журналіст, військовослужбовець ЗСУ, долучався до нашого ефіру, вже завітав до нас в студію.